Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас наступне відео з товарами для аукціону Віоліті. Будуть представлені до вашої уваги багато і різних цікавих речей. І почнемо, в принципі, з великих речей. Це у нас перекидний календар в робочому стані. Розглянемо ту сторону. Все працює, перекидається. Ніяких нарікань нема. Кинемо до 30-ї. По даному місяць у нас переставляється тут, ось зміняється, вращать медленно і ну і все ХЗНО. Значить, це виробник, чи це що? Також у нас є тут дні неділі, п'ятниця, четвер, середа. Ну, тут написано по-російськи, вторник, понеділок, субота і субота, воскресіння у нас червоним. Означено червоне. Календар будуть виставлені на аукціон Віоліті. Точно стартовою ціною від 1 гривні, кому цікаво. Можете переходити, має ржавчину в деяких місцях, не розбирався, не ремонтувався в робочому стані. Кому буде цікаво, переходьте, в описі буде посилання. Так, ну ось наступний наш програм, щоб не заважав, наш ось такий ось лот, це портсигар. Ось. Левий, 1945, має підписний, кстати, ось, ну, внутрішній світ більш цікавіший, тут не так старий, ПБ, засовся верх ногами, цікаво, є підпись ПБ 1958 рік, тобто був подарований даний портсигар у 58-му році. Вже має доволі таку цікаву історію. В неналежному стані зберігався. Старт з 1 гривні на аукціоні Віоліті. Посилання в описі. Можна буде перейти і прийняти участь по аукціоні. Так, ну і більш такі ось менші цікаві речі. Це у нас, ну, почнемо з брошок. Це у нас такі ось брошки. Вони однакові. Думаю, що СССРівських періодів. Защолки в них в доброму робочому стані. Все працює. Все крутиться. Тут і тут у нас. Там брошка працює. Матеріал цих. Ну, це боку, здається, у нас пластик. Посередині камінець чи не камінець, точно сказати не можу. Зараз кинемо на ваги. І подивимося по вагам. Даним брошкам. Ось так, зараз запуститься наші ваги. Грами, скинемо брошку, дивимося, 5,45-44 грами. Ця брошка, інша, 5,67 грам, трошки тяжча. Там будуть виставлені вони одним лотом обидві на опціоні Віоліті з 1 гривні. Так, наступний у нас такий значок, почта, значок пошти СССР, цей значок не продавався тільки працівникам почти. Про це свідчить, що немає ціни. Ось такий ось значок буде виставлений від 1 гривні. Пошкоджена емаль, але колір золотистий,
стерся, в принципі, трошки стерлась на гербу. Так все нормально. Ну, зашивка так трошки вже сточена часом, тобто не дуже добре користувався. Ну, колекція комусь піде, буде цікаво. Так, що в нас далі? Далі у нас ось такі ось у нас. Такі ось затерти. Значок. Видно зображення літака, пропелера. Ось. І ОАВУК. Ну, абревіатуру розкажу по-російськи. Общество авіації воздухоплавання України і Крима. Датировки у нас тут пишут. От, бронза, эмаль. Она такая подсносилась, конечно. Винта уже нету, согнутый пихинт. Вот, года 1923-1924. Да, не выпускались такой интересненький значочек. Кстати, сейчас проверим по весу. Вес у нас ровно 8 грамм. Вес короткий. Так, следующий к вашему вниманию у нас ромб про закінчення сільхозтехнікума СССР. Такий ось в чудовому стані ромб, гарненький. От. Має рідну закрутку. На закрутці, кстати, є напис. Монетний твор. Московський монетний твор. Значок в чудовому. Тобто ромб в чудовому стані. Буде виставлений на аукціон Віоліті з 1 гривні. Так. Наступний це у нас такий від уставший значок. Або не значок, а вірніше знак. Отличний танкіст. Ось такий ось убитенький значок. Вибачаю, знак. Матеріал повинен бути сплав мідь і цинка. Так, що у нас там? Вручався рядовим і молодшим командиром танкових військ. Нагороджувався за систематично високі показники в керуванні танком, бистре і мітке відкриття вогню по противнику з нанесенням йому реального урону. Такий ось копаний, підушатаний значок. Знак. Щось є це значка. Так, ну, такий на мій, кстати, зараз ми його зважимо. Він у нас важкий. 16,55 грама з втратами. Ну, такий ось значок. Знак. Такий ось юний технік СССР. Такий ось гарний значок. Ось, тяжкий. Не продавався, а вручався. Вручався піонерам.
Так, значок «Юний технік СССР», нагородний знак ЦК ВЛКСМ «Юний технік СССР», заснований постановою ЦК ВЛКСМ від 10 квітня 1954 року. Нагородний знак «Юний технік» вводиться з метою заохочення піонерів займатися технічною творчістю. Значок «Юний технік» отримав право носити піонер, який встигав активно брати участь в роботі технічної гуртку в школі або в дошкільних закладах. Ось такий ось значок. Також у нас тяжкий, цікавий, 5,7 грама. Ось латунний значок. Ще один піонерський у нас. Піонерський у нас значок. Всегда готов. Второй степени. Ось. Як відомо, хто там колекціонує ці значки, є 4 їх вида. Всегда, просто всегда готов надпись. Потом всегда готов первая степень, всегда готов вторая степень, всегда готов третья степень. Ось такие ось тяженькі. 3 грама тяжкий. Латуні з зацепом, в чудовому стані, значок. На опціоні виводять. Ось такий ось значок на теж наградний Аерофлот 25. Лет Ан-2. Тоже такий інтересний, продавався. Ціна 10 копійок, але буде цікаво для тих, хто колекціонує речі авіабудівництва. Ось. Десь в мене закотився. Буде виставлено на аукціон Віоліті. Так, ну і у нас ще є царські пуговиці. Ось така ось царська пуговиця. Колись була позолочена, позолота вся злізла. Ось, ну. Пуговиця, на диво, дуже добре зберіглася, має ціле ушко і має добре читаємо надпись. Ось. Перший сорт Санкт-Петербург. І зверху напис БР Вундер. Так, ось така ось пуговицька буде виставлена на аукціон Віоліті. Старту з 1 гривні. Я думаю, буде теж також цікаво для колекціонерів. Так, ну і остання річ, яка буде виставлена на аукціоні, це у нас гудзик. Також царського періоду, це у нас почтово-телеграфне відомство. Також цікаво це гудзик надписом. Добре читаємо. Перший сорт Санкт-Петербург. Ось. І бух. Цікаво це гудзик. Зберіглося посеребрення. Ось. Хто хоче в колекції, може прийняти участь в даному гудзики в аукціоні. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім до побачення.